На сцені – симфонічний оркестр, а поруч – народний артист України Роман Гриньків та його бандура. Аби насолодитися живою музикою та побачити народного артиста, на концерт прийшла пані Лідія. Ми прийшли обов'язково послухати такого видаючогося бандуриста, який буде грати симфонічним оркестром. І нам це дуже буде цікаво. І ми самі бандуристи. Разом із Лідією прийшла її подруга. Ірина ділиться, ніколи не чула бандуру у супроводі оркестру, тож очікує гарну музику, добрі емоції і потім наснагу жити далі. Мені дуже цікаво, це буде перший такий мій досвід такого концерту. Роман Гриньків у Дніпрі вдруге, проте на сцені філармонії вперше. Цього разу грав у супроводі симфонічного оркестру та з бандуристками. Родзинка артиста у цьому виступі – імпровізація. З оркестром взагалі неможливо імпровізувати з великим, тому що оркестр мусить бути... Кожен свої голоси має, організований і таким бути злагодженим. І по нотах грають, то в ним з імпровізацією взагалі нереально. А це вийшло. Народний артист каже, для нього виступ у Дніпрі став незабутнім. Після концерту чоловік поставив собі на меті створити новий стиль гри на бандурі на кшталт харківського. Харківський спосіб гри називається у нас, коли отак от рукою я заходжу і сюди граю перекидку. Так от, це харківський спосіб. А тепер настав час, що може бути дніпровський. Емоціями від гри діляться і учасники симфонічного оркестру. Твори, як ми зрозуміли, з невеличкою імпровізацією. Тобто він починає щось таке, дає нам невеличку паузу, і ми вступаємо. От, і тому з ним дуже цікаво. Музика Романа, вона переносить у такі області і забуваєш про свої проблеми. Тобто це чиста творчість, яка йде від душі, яка йде від самого Романа. Дуже вразило те, що він так майстерно імпровізує на своєму інструменті. Оксана Ващенко, Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».